закрив? То може стукати треба? Закрий двері! То я маю стукати, чи то ти маєш двері закривати? Іди вже! Марта, сорі, то неловко вийшло. Привіт! Марта, що тут у тебе таке? Та не важно. Так не важно, то покажи. Ні. Це 8-й епізод шоу. Hard Start. Hard start. Вітаю! Сьогодні учасники роблять акварель. Починаємо. Hard start. Марта! Марта, що ти мені зробила? Нащо ти то мені зробила? Ти небезпечна, тебе треба прив'язати. Чекай тут сиди. Що ти погнала, мені треба відео зняти. Йоп, ти мать, що з тобою? О, Марта, привіт! Коли відео будемо знімати? Що з тобою? Боже, блядь! Так, все, Марта. Ладно, іду я знімати епізод. Hard start. Hard start. Hard start. Новий день і нове завдання. У нас тема акварелі, тож сьогодні будуть і контури, і закраси, і кольорові переходи. Чекаємо Вадима і починаємо. Голосніше? Бля, оце ти грубий. Ми дали учасникам дивні підказки, щоб більше їх запутати. Цікаво, що вони думають, яке ж буде завдання. Моя теорія, що це буде фріхенд. Або скетч ставив. Моя теорія, що Роман придумав підказки за секунду до. І вони нічого не означають. Сьогодні у вас буде дуже цікаве завдання. Ви будете робити акварельні тату. Ау. Кайф. Колір все-таки буде. Але краску ви маєте добути собі самі. Бля. Можна використовувати будь-що, але краска має бути рідка. Коли ви її добудете, ми разом зробимо з вами ескіз. Також ваша ідея не може повторюватись, бо тоді вона не буде зараховуватись кожному учаснику. Кількість кольорів може бути від 1 до 3. Хто скільки нашукає. У вас зараз буде 10 хвилин для обговорення і будемо починати. Обговорення, блядь, що? Фарбу для того, щоб намалювати ескіз? Ви знаєте, як робити акварельні ескізи? Ні. І зараз покажу, як це робиться. На виді акварелі. У мене буде акварель, а у вас ні. То не підказка, то Олег придумав. Так, все, більш ніяких підказок. Сьогодні будуть нові підказки. До наступного завдання. Так. Так, давайте щось намалюємо. Щось простеньке. Ну, листочок давайте. Оп, чик. Беремо такий колір. І там. Ой, бля. Ну такі собі акварельки, якщо чесно. Листочок. Зараз будете буряком малювати, то не так просто. Так. Має специфічний. Такий хімозний штук. Все для цього, все для ескізу. Наприклад, можна так, типа, дати додаткові плямки. Давайте всі кольори перевіримо. Можна робити так. Можна дути. Можна просто. Ну, типу, бити, і воно буде давати цей. Акварельна пляма в нас є. Графіку собі робіть теж, що хочете, довільно. Ми зробили таку пляму, вона підсохла, її треба буде набити.
Навіть один колір, він має все одно переходи. Десь і темніше, десь світліше, це все кольори. Акварельку намалювати отак дуже просто, а набити її важко. Якийсь кубик, там якийсь надпис. О, почекай. О, мене стібуть, ну ладно. Це новий логотип. Я не копіраю. Я твої ідеї вкрав. Я подам надпис права і відсунуть в тебе всі гроші, що ти є. Бля, Твоя тільки кішка до буде того. голодати. Дякую. І, типу, дав треба більше води, і воно тоді. Ну, коротше, за маленький ескіз вийшов. Придумайте собі графічний елемент. Там, кажу, дябчика, будинок, чи листочок, чи квіточка. І накліпайте собі там 3-4, типу. І по ньому пробуйте дати акварель. Саме удачний використаємо. Все, отак. З тим зрозуміло. Малювати ізі, набивати важко, але ми будемо вчитися. Що, коли бігти по фарбі? Зараз будемо бігти. Отже, учасники мають 5 хвилин подумати, де вони будуть шукати і з чого будуть робити фарбу. Можна все, окрім купівлі самої фарби. Можна для білого. Давайте червоний, типу, чи впевнена, що кориця Треба буде червоний, давати? жовтий, синій 100%. Як це не червоний, коротше, каву. Я буду шукати червоний колір. Ну, типу, я кажу, те, що я вже придумала, далі я буду думати ще щось. Типу, коли буду ходити по магазину, може. У вас є бюджет по 100 гривень на людину. А це щось нове. По 100 гривень на людину і 20 хвилин. Хто не встигне принести кольори, не проходить завдання. Все, час пішов. Час пішло. Так, час пішов. Hot start. Hot start. Hot start. Хвилин. Так, а де Ілона, блядь? Скажіть декілька слів. Декілька слів. Я вже не можу бігти. Так, давайте спочатку в аптеку, потім всередину, так швидше буду. Давай, бабло. Доброго дня. Ну, будь ласка, зеленки, баночку йоду і щось малинове, типу фукарцин. Чи щось типу того. Швидше, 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 швидше. Мені мало відео. Я біжу далі. Я під квадратом. Я заїбалась. Але тут є ще один підкол. Дійсно. Тут будуть потрібні пігменти. Ні, Ілона тікає. Це хуйня. Підковий біля харту закритий. Закінчилась підковий на районі. Хуй знає, де брати синій. А де якісь 3 топора? Що це? Треба щось крашене прям. Я вже перебігла дорогу, вон сільпо. Ось тут. Шукаю. Я не хочу. Хочу здохнути. І все. Фу, нахуй. Я біля стої. Іра, наш ти ті білі квіти купуєш? Іра, ти не встигла. А чого тебе білі квіти? Не витягнеш ти з білого червоний. З якого білого? Та тебе біла роза, наша тобі. Та яка біла роза, і немає білої рози. А чия то роза? То вона рожева, де її просто додати. Я чисто Та взяла. бля, не буде з того кольору, якщо з того щось вийде, то хаза. Я взяла червоний для того, щоб вийшов. Давайте глянемо, що нарили наші учасники. Та мене видно на камері, чи я можу не вийобуватися на Ти камері? можеш сідати. Раз, два. Раз, два. Ще раз перевірка звуку. Раз, два. Курцин. Раз, Раз, два. два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Яна, що ти знайшла для створення кольорів? І так я знайшла ягоди, з якими я дуже серйозно проїбалась, того що це лохина, а вона майже не дає кольору. Але будемо працювати. Буду знімати з неї шкірочки і робити колір.
Також я взяла солодку паприку, сподіваюся, що мені вийде замішати з нею щось червоненьке. І я маю Skittles з фарбниками, які точно дадуть кольори. З моїх продуктів тут є куркума, крахмаль і буряк. Наш твій крахмаль. Крахмаль я з'єднаю з йодом і, по ідеї, має вийти синій колір. Синій пігмент. Ага, а я просто жовтий буде. Ну, якщо його ні з чим не змішувати, то просто буде так, такий охристий. Окей, як що ти будеш робити з буряком? Буряк я планую якось розрізати, роздовбати ножицями і що витече, то витече. Окей. А куркума просто розбавлю з водою і спробую, що вийде з того. Ну так, розбавить з водою. Вино. Я не знаю, яке це. Я його це перше. Я хотів взагалі якийсь типу портвейн, або щось таке, щоб більше покрашене було, знаєш. Думаєш, дасть тобі колір? Мені здається, що воно би дало більше колір. Ну, а це не знаю, подивимося. Але якщо що, я спеціально ще взяв. Оце, коротше, типу, тут є джем, тут є вишні, то з них можна буде прям витиснути то все, типу, якраз до цього такого, типу, вишневого кольору. Це такий. Ну, я ще взяв, типу, ще такий червоний з томатного соку. Типу, це буде більш такий, типу, вишнево-фіолетовий, це буде більш червоний. Буду пробувати. І каву на коричневий. Це двойне еспресо. Мене ще намахав автомат в сільпо, він не працював. Довелося бігати в блекані. Сходити в аптеку. Найпростіший, найлогічніший варіант. Зеленка. А йод для того, щоб разом з крохмалем він має давати яскравий синій пігмент. Перевіримо. То вже була фішка осінь. А в нас змова. А, це все. Ну і фокарцин. А я казав, що не можна разом. В сенсі. Не учасник. Можна з мене вижити всі соки і вам буде колір? Так, ти запізнилася. Так. Коротше, я не купляла квітів, але мені було дуже мало, тому що я не купила те, що мені більше треба було. А в ідеалі це, виходить, червоний, рожевий і зелений. І я купила ще базилік, чи то шпинат, я не знаю. Тут всі твої квіти, так? Всі мої квіти. Що ти з того видусиш? Мені здається, що Червоний. того соку не буде. З цього буде, я водою розведу. Нічого. А, Ну, добре. я А що собі. тебе ще тут є? І ще є то, як шпинат. базилік. Шпинат? Так. На що стільки зеленого кольору? Ну, бо Думаєш, того, що якщо троянда, квіти піде, то дивись, троянда і гвоздика, вони не дасть зеленого відтінку, він дуже слабенький буде. Ти Хороший хочеш дасть, зеленим чим? шпинат це. Шпинат? Так, і з А хризантеми легше було стебло. просто зеленку? Так можна було? Ти казав, що готових фарб не можна було брати. Так зеленка це То по ідеї не фарба. можна було брати барвник теж. Ну, якщо це не зеленка. фарба. А що це? Це просто зеленка. Ну, в мене вийде своя зеленка. Ну, Ну так. все, добре, давай. Hot start. Hot start. Hot start. Так, учасники мають 15 хвилин на приготування кольору. І починаємо. Так? Як діти рукавички. 15. Як вписатися? За 13 хвилин вдягаю рукавиці і решту часу заливаю цю хуйню в банки. Може, я такого ще не робила, ну ладно. Все буває так. У мене просто багато кольорів виходить. Та буде прибирати стіл після того, все, що ми тут робимо? Не Це шпинат? Ви всі збираєте це все молоти вручну. Що? А можна рот застосовувати? Так. Але вважай, ротом може за це, і навіть за ножницями легенько відкривається. Бля. Тільки не брудні. Зелені. Вообще ні. Що? Воно заколчено ж не видно. Короче, це все в стаканах намішуємо, так? А це нахіра? Ну це щоб туди потім, напевно, це все перелити, я не знаю. А для Що чого це перелити? перелити? Тобто, ну може тобі щось треба буде для води. Перший колір готовий. Я не зрала. Фу, блядь, як воно смердить. У кава гарний кольор. Ти вже почав малювати чи ж? Ні, я просто собі роблю, типу, знаєш. Блін, цю штуку явно треба чимось перемішувати. Скільки в нас ще часу? Достатньо вже готово. Вікторія швидко закінчила, просто заливши свої знахідки в банки для фарби. Іра видушувала сік зі всіх рослин, але получався дуже блідий пігмент. У Вадима багато червоних кольорів. Ілона мучить цей буряк, щось він не хоче ділитися пігментом. А ось у Яни різні кольори, так як в неї вся кольорова палітра Skittles.
Після того, як вони зробили фарбу, відразу приступили до розробки ескізу. В них є на це 15 хвилин. Скільки варіантів встигнуть, з того і будуть обирати найкращі, які вже будуть набивати на штучній шкірі. Яна взяла досить класний темп. Вадим малює щось схоже на лава-лампу. А Ілона вирішила робити свічки й сірники. Іра пробує зробити якихось метеликів, але вони мають трохи дивну форму. Вікторія занадто промальовує дрібні деталі. Залишається досить мало часу на колір. Отже, давайте розставимо бали. Найвищий бал, на моє велике здивування, не знаю як на ваше, отримує робота Яни. Вона найкраще відчула цей стиль акварелі, зробила досить багато варіантів, є з чого вибрати, і вони всі більш-менш непогані. Всюди є акварельні плями, графічні частини досить простенькі, але в принципі для акварелі це окей. Також їй повезло з кольорами, в неї досить велика палітра була, і ескізи досить класні, тому молодець, 5 балів. 4 бали забирає Ілона. В неї всі роботи досить слабенькі, в неї досить потужна тільки одна робота. Але я вирішив все-таки, що це буде 4-те місце. Так як варіантів небагато. Вона промалювала один варіант, ну і в принципі він крутий. Вона його буде і набивати. Так, 3 бали забирає Вадим. Ідеї досить простенькі і виконання також досить просте. Тільки оця робота більш-менш непогана, тому от за це 3 бали. 2 бали забирає Іра і її криводупі метелики. Але все одно тут хоч відчувається акварель, в принципі цей варіант непоганий, слабше ніж Вадима робота. Метелики досить примітивні, але як на акварельну пляму, в принципі непогано, 2 бали. Найслабша робота Вікторії, вона малювала марганцовкою і зеленкою. Треба було її розбавляти з водою, вона досить промалювала графічну цю пташку, цю медузу, довго сиділа над тим і в кінці ляпнула 2 рази краскою і все запартачила, тому що і марганцовка, і зеленка, вони досить інтенсивні, треба було більше розбавляти з водою. По суті, тут не зрозуміло взагалі графічного елементу і просто 2 плями великих, тому 1. Hot start. Hot start. Hot start. Після того, як були готові ескізи, я показав учасникам тонкощі стилю акварель. Як робити кольорові переходи і розтяжки, як можна обіграти той чи інший елемент. Акварель любить легкість і прозорість, не потрібно закрашувати шкіру максимально плотно. Потім вони приготували свої робочі місця, обрали найкращий ескіз, який в них получився, і почали набивати тату. Цього разу я вже довірив їм самим перебивати трансфер на шкіру. Допоміг їм підібрати кольорову гаму, і вони почали працювати. In the spotlight, the stage is set. Young artists dream and no room for regret. With needles ready and passion in their veins, they're here to battle, breaking all the chains. Hard start, where the ink flows free. Tattoo. Як сильно тебе замахує кор? Питання провокація. Не на 100 поки що, але олію заставив пити. Це було 0 з 10. Так, це схоже на кор. Кор не замахує. А хтось замахує? Ой, хтось замахує. Ага. Хтось суб'єктивною думкою. Вона сидить поряд, можна іголки ткнути. Не треба. Не роблю такого. Вчора я знала, що багато хто з нас не перевірявся на ВІЧ, гепатит і так далі. Мені страшно тикати іголкою. Це жах. Це крінж. Крінж. Ми їм всім Крінж. тести роздамо, не переживай. Ні. Взагалі? Принаймні це
взаємно у нас усіх. Ага. Вас всіх замахує кор? І ми Чи його ви теж. всі? Ага, і ви його теж. Мене кор не замахує, він прикольний чувак. Прикольний, так? Комфортно з ним співпрацювати, так скажемо. Так, він нас смішить і нам класно. Смішить і вам класно. Так, окей. А як думаєш, хто з своїх конкурентів має найменші бали? Найменше? Думаю, Яна, напевно. Думаєш, Яна. Ця конкуренція продовжується, походу. Ні, це не конкуренція. Це ти просто така. Це я просто так думаю. Скептицизм. Ну, я думаю, це риторичне запитання. Риторичне? Та ні. Риторичне запитання. Як думаєш, хто? Іра, звичайно. Іра, та, що не перевірялась на спід? Ні, здається, не вона. Да, здається, не вона перевірялась на спід. Ага. Окей, Це добре. просто до всіх пред'ява, всі мають перевірятися. Я думаю, що Яна з Ірою, мабуть. Яна з Ірою. Так, я думаю, десь так. Ти не оприділилась з ким ще, та? Треба дружити, а кого треба злити. Ні, я просто об'єктивно оцінюю по, не знаю, по схилу по рівню. Яна, напевно. А чому ніхто своє ім'я не назвав? Ви такі всі самонадіяні, я не можу, звісно. Чи готові ти працювати щодня в такому темпі тату-майстру? Звичайно. Вже готова. Вже до всього готова. Найбільшому, найшвидшому. Мені здається, ми виховали універсального солдата. Та, звичайно, мені дуже подобається. Я люблю, коли в мене в житті відбувається хоч щось, а мистецтво це моє хоч щось. В такому темпі, не знаю, взагалі тут такий темп, що ми завжди обмежені в часі і треба дуже сильно спішити. А я люблю працювати в свою насолоду. Окей, люкс, дякую. In the spotlight, the stage is set. Young artists dream and no room for regret. With needles ready and passion in their veins, they're here to battle, breaking all the chains. Hard start, where the ink flows free. Tattoos and dreams, it's a sight to see. Fighting for glory under neon lights. Who will take home the prize tonight? Hard start, where the ink flows free. Tattoos and dreams, it's a sight to see. Fighting for glory under neon lights. Who will take home the prize tonight? Who will take home the prize tonight? Hot start. Hot start. Hot start. Як тобі сьогоднішній насичений день? Дуже класний і дуже насичений. Що саме більше сподобалося? Та все сподобалось. Від того, як мішали фарби, до того, як дивилися, як ти нам показуєш, і до того, як самі реалізовували. Добре, як тобі стиль акварель? Дуже класно. Я, до речі, казала чувакам, що я би хотіла спробувати. І от нарешті. О, Я дуже рада. ти задоволена своїм результатом? Як на перший раз, то так, дуже задоволена. Непогано, все сподобалось. Мені сподобалось, що ми нарешті почали працювати з кольором. Як тобі стиль акварель? Мені він не близький, я в ньому, скоріше, не працювала, бо якби працювала сама, але для скіла це дуже класно, типу, вміти треба все. Добре, а якийсь стиль саме твій? Я взагалі люблю графіку поєднання з кольором, але свого прям власного ще немає пошуку. Чекай секунду. Тяжко Що саме тяжко було? бігати. Ти бігала класно? Я бігала далеко. Старалася колір здобути. Я не здобула. Як тобі взагалі стиль акварель? Я не вмію малювати. Я взагалі не малювала ніколи акварель. Мені трошки тяжко було зрозуміти, як виразити. Як ти хотіла змагатися з художниками, не вміючи малювати? В акварелі не вміючи малювати. Це що я тримала в руках. Нічого не було, башка не думає. На одних свічках до фіналу не доїдеш. Чуєш, Олег, ні? На свічках в церкві до фіналу не доїдеш. Дуже насичений, дуже втомлений, хочеться додому. Будеш спати. Ну, де я буду робити ескіз фінальний. Ну так. Як тобі стиль акварель? Мені не подобається. А що? Навряд чи коли-небудь ще буду в ньому працювати. Як оцінюєш свою роботу? Та думав, що гірше все на інший. Важко. Що саме важко було?
З акварелькою, в принципі, важко. В мене з нею на папері не дуже хороші стосунки завжди були. Наскільки вдалося відтворити ескіз? Тут сьогодні в мене погано все, якщо чесно. Мені не подобається ні як виглядає ескіз, ні як воно в набитому вигляді. Вважаю, це невдала робота. Чому не виходить? Що не так? Я ж всім однаково показав. Наприклад, глянь на роботу Ілони. В Ілони гарно. Добре, чому? Вона м'якше працює. Типу, я бачу, що в мене... Це плюс чи мінус? Це плюс. Це плюс. То, що я, по суті, казав, не спішити, по чуть-чуть набирати і дивитися, що виходить. Так, видно, що в А неї ти зразу легесенькі пилинки. вкатала і все, маєш грязюку заслужену. І ти не аналізуєш, вийшло грязно, ладно, зроблю трошки легше. Ти така, о, грязюка, погнали далі. І всю роботу так навалила. Погано. Якби ти могла вигнати 3 учасників, хто це би був? Ну і з ким би ти залишилася в фіналі? Ну, я би, мабуть, з Вадимом залишилась. Це твій головний конкурент? Думаю, так, по якості так. Та з Ілоною. Ну, Ілона саме з кіло, мені здається. 3? 3. Блін, це вже важке питання. Якщо б 2, то було б просто. Тобто з когось одного брати, блін. Між Ілоною і Вадимом важко обирати. Ну, мені здається, Ілона тоді. Якщо я хочу виграти, то я викину всіх крім Іри і точно в неї виграю. Ну, ясно, якщо ти лишишся з Ілоною, ти програєш. Так, типу, а якщо я виберу, допустим, Ілону або Вадима, то я явно програю. Типу, є сильніші за мене учасники. Ну, типу, плюс Вікторія, типу, раз відразу, типу, є робота, яка мені подобається, є робота, яка мені не подобається. Ми всі вчимося. Так що, ну, типу, я б лишила би Іру, щоб просто її легко виграти і все. А ви всіх вигнала сама через. Ні, тільки одного мусиш лишити. Тільки одного можу лишити? З тим, кого я виграю 100%? Звісно, Зояну би. Але насправді цікавіше. Ну, типу, знаючи, що я програю, я би залишила найсильніше. Найсильніше це для мене Вадим і Ілона, бо від сильнішого ти завжди можеш щось взятися, а від того, хто слабший, ти ніхера не навчишся. Отже, давайте проставимо бали з татуювання. Найвищий бал отримує Ілона. В неї найгарніше вийшла робота, тут багато градієнтів, переходів, вона уважно слухала те, що я пояснював, все врахувала і зробила реально круту роботу. Ну, прям таке вже можна бити на людях і брати за таке гроші. 4 бали отримує Вадим. Робота вже йде на нижчому рівні разом зі всіма, на 2 голови нижче від Ілониної. Я зміг оцінити плюс-мінус вже по закрасах, по акуратності, по переходах, по композиції. Ця робота набирає 4 бали, бо вона об'єктивно найсильніша з тих 3, які залишились. 3 бали отримує робота Вікторії. Вона вже врахувала те, що акварель має прозрачність, і принаймні тут хоча б видно графічний елемент. Непогані переходи, але грязно, досить багато тих крапочок я би трохи спростив. По плямі, в принципі, нормально. Слабша робота за Вадима, тому 3 бали. На другому місці в нас робота Яни. Слабенька робота, я їй все пояснив, в чому проблема є. Але, в принципі, мінімальна композиція збережена, плями. Якийсь мінімальний контраст проглядається, тому так, 2 бали. Закраси погані і переходи також. Найгірший бал в Іри. Переходи і закраси вроді би як непогані, але максимально погана композиція вийшла. Не відчувається, що це акварель. Тут дуже плотно вкатано. Це не є акварельні потьоки, це якийсь їжак. Навіть цей метелик намальований гірше, ніж на ескізі, тому 1 бал, саме слабша робота. В наступній серії ви побачите, вже як наші учасники будуть набивати своє перше тату на людині. Також побачите їхні головні ескізи, за які будуть подвійні бали. Дякую за перегляд, підписуйся на наш канал, став лайк і напиши коментар, щоб просувати це відео. До зустрічі в хардарті. Вип'ємо цю банку вина, тому що Іра і Вадим просрали по 500 гривень, бо вони почули неуважно. Я казав, у вас бюджет 500 гривень по 100 на кожного. У вас є бюджет по 100 гривень на людину.
А вони такі, «Іху! Бюджет по 500 гривень! Ми не пам'ятаємо, І хто купили забрав. вина, каву з Black Honey, букет, де квітка коштує майже по 100 гривень. Потім, що ви там ще купляли? Томатний сік. Томатний сік, ще пару квітів. Шпинат і ще там щось. І тоді пийте, клас. Туруру, туруру. Я можу- Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому